У Львівському національному університеті Франка триває вступна кампанія. Реєструвати електронні заяви абітурієнтам тут допомагають спеціальні консультанти. Я сканую документи, перекидаю їх всіх в папку, і абітурієнти можуть знайти в своїх кабінетах, тобто додати собі в кабінети з цієї папки, загрузити і тоді перейти до подачі заяв. Серед тих, хто вирішив скористатися послугами фахівців, і Марія. Подати документи самостійно дівчина не змогла. Вдома у мене виникли деякі проблеми, і тому я прийшла сюди. А що саме за проблеми? Мені не видали серія паспорта. Мама абітурієнтки пояснює, вони вдосталь наслухалися про проблеми електронної системи для вступу, тож вирішили таким чином уникнути будь-яких негараздів. Тут краще добрі консультанти, вони все нам розказують, підказують, і тут безпечніше. В університеті розповідають, нині система працює в нормальному режимі, якщо порівнювати із стартом вступної кампанії, коли зареєструвати заяви не можна було упродовж кількох годин. Станом на зараз ситуація, звичайно, є кращою, тому що система працює, має, звичайно, окремі збої, але в порівнянні з попереднім разом, то суттєво краще не є. Як відзвітували Міністерстві освіти, загалом нині до вишів подано близько 900 тисяч заяв. І майже всі проблеми, які виникали в абітурієнтів, вирішені. На сьогоднішній день іде дуже активна реєстрація електронних заяв. І практично ті, хто зареєстрували кабінети, проблем з реєстрацією вже точно не мають. А якщо десь і виникають якісь поодинокі випадки, різноманітні накладки, які найчастіше пов'язані безпосередньо з роботою комп'ютерної техніки, то працюють відповідні гарячі лінії. Однак, аби перестрахувати себе та уникнути у майбутньому непорозумінь, вступникам, які вже зареєстрували документи, варто перевірити, чи все на місці. Адже майже 40 тисяч заяв система анулювала. Причина в тому, що електронний документ відображав не всю інформацію. Протягом понеділка було відправлено на абітурієнта на їхні поштові скриньки повідомлення про те, що відповідно така ситуація трапилася, з проханням подати повторно заяву для того, щоб вони не втратили пріоритетність при вступі. І крім того, була здійснена розсилка смс-повідомлень. Аби подати документи на вступ в університети, абітурієнти мають ще тиждень. Цьогорічна вступна кампанія завершується 26 липня. Мар'яна Оленська, Олег Галів, Олександр Горенчук. Правда наживо, телеканал НТА.